Вітаю вас, діти! Пізньої весни цвітуть дерева і кущі, розкрили пелюстки квіти на клумбах та в лузі. Про те, що зараз квітує, про красу пахощів цих квітів, а також про бережливе ставлення до них, ми сьогодні з вами і поговоримо. Нинішній місяць, травень, наряду з пишними травами та зеленим листячком дерев подарував нам і багато квітів. Цієї пори вбралися в пишні шати фруктові сади, вишні, груші, яблуні, черешні, сливи надягли білі або біло-рожеві сукні. Легкі й ніжні, вони нагадують нам наречених або принцес у святковому вбранні. Цвітуть також декоративні ягідні кущі. Калина, терен, бузок, черемха. Калина і черемха цвітуть білими китичками, а бузок може бути різним – фіолетовим, білим. Багато цвіту – це радість для комах. Бджоли, оси, джмелики збирають квітковий нектар, п'ють його і барвисті метелики. А якщо багато комах, є пожива для птахів, тож квіти і для них корисні. Та, мабуть, не меншу радість квіти дарують і нам. Ми милуємося їх красою і з задоволенням вдихаємо пахощі квітів. Квіти дарують людям справжню насолоду, незрівняну ні з чим. Пізньої весни цвітуть тюльпани, також квітне бузок, а ще конвалія, кульбаби, черемха. А ця квітка називається зозуліни черевички. Вона також квітне пізньої весни. А зараз, діти, я хочу вас познайомити з казкою Василя Сухомлинського, як бджілка знаходить квітку конвалії. Вилетіла з вулика бджілка, літає над пасікою і дослухається. Чує, десь далеко-далеко дзвенять голосні дзвіночки. Летить бджілка на музику дзвіночків, прилітає до лісу. А то дзвонять квітки конвалії. Кожна квітка – маленький срібний дзвіночок, усередині золотий молоточок. Б'є молоточок по сріблу, лунає дзвін, аж до пасіки лине. Ото так конвалія кличе бджілку. Прилітає бджілка, збирає з квітки пилок та й каже: «Дякую, квітко». А квітка мовчить, вона лише зніяковіло опускає голівку. Ось така гарна казка про дивовижну квітку конвалію. А зараз, діти, ми спробуємо з вами розповісти самі про конвалію. Яку рослинку ви бачите на фото? На фото ми бачимо конвалію, вірно. А коли цвіте конвалія? Цвіте конвалія у травні, в пору пізньої весни. Як виглядають квіточки конвалії? Квіточки конвалії біленькі, малесенькі, схожі на намистинки. Вони нагадують перлинки, крихітні дзвіночки. А який вигляд мають інші частини цієї рослини? Листя у конвалії видовжене, велике, широке, лопате. Стебло конвалії тоненьке, високе і тендітне. Конвалія – дикоросла квітка, росте вона в лісах. Пахне конвалія чудово, дуже ніжно та приємно. Конвалія – рідкісна рослина, занесена до Червоної книги. Це вид, що знаходиться під загрозою знищення. Конвалій у природі лишилося дуже мало, тому білі конвалії не можна зривати. Ці квітки треба берегти. З такою чудовою квіткою ми сьогодні з вами познайомились. А я кажу вам до побачення. Дякую за увагу. До нових зустрічей, діти!